Доброго вечора. На календарі вівторок, 27 серпня. Інформаційний випуск новин традиційно цій порі готовий до вашої уваги. В студії працює Каріна Риган. Упродовж випуску ви дізнаєтесь про таке. Осінній призов на строкову службу, відстрочка та звільнення від служби. Сесія Хустської міської ради «Єдність» під час голосування. Художня виставка «Реалізм» та «Стиль ню». Світові змагання зі стронгмену, результати та рекорди. Бойовики стріляли із забороненої зброї і поранили українського бійця. 26 серпня бойовики на Донбасі 12 разів порушили режим припинення вогню. Внаслідок обстрілів один військовослужбовець Об'єднаних сил України отримав поранення. Вони обстрілювали позиції ООС із забороненої Мінськими угодами зброї, мінометів калібру 82 мм, а також із гранатометів різних систем великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. У районі відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Схід» противник здійснив 7 обстрілів позицій Об'єднаних сил. У районі відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Північ» противник здійснив 5 обстрілів позицій Об'єднаних сил. Вже у вересні стартує осінній призов на строкову службу. Про це нашим журналістам розповіли у Мукачівському ОМВК. Юнаки віком від 18 до 27 років повинні з'явитись у військові комісаріати. Хто має право на відстрочку або звільнення від служби в армії – дивіться у сюжеті. У військоматах вже готуються приймати чоловіків до лав Збройних сил України на строкову службу. Юнакам від 18 до 27 років також варто про це пам'ятати, адже вони мають з'явитися у військових комісаріатах. Громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 27 років на час призову, щоб 27 років не було, призиваються до лав Збройних сил. Тобто вони повинні з'явитись військовий комісаріат, навіть не маючи повістки, якщо він не має відстрочки. І відповідно пройти медичну комісію і по рішенню вже призивної комісії бути призваним до лав Збройних сил або мати відстрочку, або бути по певним причинам переданий в запас. Військкомати вже починають проводити оповіщення, в тому числі через органи місцевого самоврядування. 60-70 юнаків ми повинні призвати до лав Збройних сил. Минулому році були ще прикордонники, Національна гвардія. По цим трьом напрямкам, в залежності від наряду, який надасть обласний військкомат. Згідно закону України, юнаки можуть також отримати відстрочку за станом здоров'я, для здобуття освіти, за сімейними обставинами. Також існують і інші причини. Їх дуже багато, там і за сімейними обставинами, і за навчаннями. Є такі просто найбільш поширені, наприклад, як за сімейними обставинами. Це якщо юнак має дитину до 3 років, якщо у нього вагітна дружина, теж надаються документи, він має відстрочку до народження дитини. Це якщо батьки інваліди і якщо він є опікуном. Іноді сімейні обставини, які в законі не прописані, але йдуть вони на вирішення, наприклад, обласної військового комісаріату. У нього є більше повноважень. Ми просто збираємо документи, надаємо і там виноситься рішення. За словами військового комісара, в зону ООС ніхто зі строковиків направлений не буде. Більша частина залишиться в оперативному командуванні «Захід». Ну а після того, як юнак пройде строкову службу, він вже може підписати контракт і залишитись служити в Збройних силах України. Двоє людей загинуло та ще шестеро травмувалися у масовій автотрощі на Львівщині. У Сколівському районі зіткнулося одразу 4 легковики. У поліції Львівщини розповідають, що зіткнулися Audi Q7, Шкода Super-B, Volkswagen Polo під керуванням 40-річного іноземця та Дейво Ланос із 50-річним киянином за кермом. Від отриманих травм 48-річна мешканка Києва та молода киянка, персональні дані якої зараз встановлюються, загинули на місці події. Водій та ще один пасажир Ланоса, 25-річний киянин, отримали тілесні ушкодження. Також травми внаслідок автопригоди отримали пасажири автомобіля Volkswagen, двоє дітей віком 3 та 12 років, які є іноземними громадянами, а також водій та пасажир Audi. За інформацією поліції, Volkswagen та Шкода зупинилися, щоб пропустити авто, яке повертало ліворуч на автозаправку, а от водій Audi загальмувати не встиг і врізався у Шкоду, а вона протаранила Volkswagen, який стояв попереду. Від удару викинуло на зустрічну смугу, де саме рухався Ланос. В Ужгороді пенсіонер потрапив під колеса автомобіля. Автопригода трапилася на вулиці Заньковецької. Як розповіли у поліції Закарпаття, 24 серпня о 23:20 до правоохоронців надійшло повідомлення, що в Ужгороді на вулиці Заньковецької автомобіль збив пішохода. Слідчо-оперативна група встановила, що потерпілий ужгородець 1945 року народження перебував у стані алкогольного сп'яніння. Пенсіонер йшов по проїжджій частині дороги, і тоді на нього скоїв наїзд ужгородець на автомобілі ВАЗ. Водій був тверезим та викликав карету швидкої. У поліції повністю спростували інформацію.
інформацію, поширену деякими ЗМІ, що водій залишив місце ДТП, а потерпілому ніхто не допомагав. Наразі за фактом розпочато провадження за частиною 1 статті 286. Поліція з'ясовує всі обставини події та опитує свідків. За попередніми даними, у скоєнні ДТП винен сам потерпілий п'яний пішохід. У Мукачеві з'явиться ще одне довгоочікуване кільце. За планом його мають встановити на перехресті вулиць Ілони Зріні, графа фон Шенборна, Берегівської об'їзної та автомобілістів. Зауважимо, раніше тут стояли світлофори, а встановлене кільце значно спростить рух на цьому перехресті. Нагадаємо, відповідне кільце встановлять у рамках ремонту дороги, яка перебуває на балансі служби автомобільних доріг від колишнього посту ДАІ і до повороту на завод «Флекс». У ромському поселенні у Мукачеві на 6 вулицях будують каналізацію. Тут на вулицях Канальна, Менділєва, Дмитра, Лісна, Поштова, Проектна, Трудова планують замінити стальні водопровідні мережі на поліетиленові труби. Як повідомляє Мукачевська міська рада, на всіх вулицях буде встановлено водозабірні колонки, а також закільцюють нові водопровідні мережі із мережею на вулиці Івана Франка. Для цього з міського бюджету було виділено більше мільйона гривень. Також передбачається влаштування запірної арматури та пожежних гідрантів на встановлення лічильників на нових мережах водопроводу. По всій довжині водопровідних мереж району передбачається влаштування 28 водопровідних колодязів, із них пожежними гідрантами 10 штук та 11 водорозбірних колонок, йдеться у повідомленні міської ради. Хустські депутати під час останньої сесії показали просто вражаючі результати, розглянувши 30 питань за 20 хвилин. Розгляд майже кожного з питань займав менш ніж одну хвилину. Як саме вдалося досягти такої єдності під час голосування – далі в сюжеті. Дев'ята сесія Хустської міської ради почалась з привітання грамотами заслужених діячів міста. О 10-й годині ранку запланований початок сесії не відбувся. Приміщення, де планували провести нараду, знеструмили. Та щоб не втрачати час, вирішили провести урочисту частину сесії. Лише коло 11-ї години змогли запропонувати доповнення і затвердити порядок денний. Боя Роксана – це людина онкохвора. Ми маємо таку практику, що через рішення сесії надаємо матеріальну допомогу на лікування. Людина просто випадково не подала вчасно документи, подала трошки пізніше, вже як була, пройшла бюджетна комісія. Тому ми з голосу внесли ще цю фамілію. От в цьому полягало доповнення пана Гребера. Перші 6 питань сесії були пов'язані з бюджетом міста. За перше півріччя 2019 року до бюджету міста надійшли 195 мільйонів 672 тисячі гривень. Це на 6,6% перевищує заплановану суму. Але при цьому було проведено видатків на 1,9% менше запланованих на це півріччя. Замість 168 мільйонів – 164. Основна сума видатків – зарахування заробітної плати – 97 мільйонів 139 тисяч. 53% загальної коштів проведено на соціальні виплати за рахунок надходжень до міського бюджету. Протягом 6 місяців і на даний час своєчасно виплачується заробітна плата за першу і другу половину, своєчасно проводиться розрахунок за енергоносії і кредиторської заборгованості за перше півріччя, які станом на сьогодні по міському бюджету не рахується. Розібрала й питання перерозподілу бюджетних додатків. Завершена реконструкція добудови кухонного блоку ДНЗ НВК номер 1 вивільнило 181 тисячу гривень, за рахунок яких одразу відшкодували пільги Укртелекому та по 60 тисяч гривень виділено на кошторис і експертизу доріг по вулиці Чендея і Вайди. Також ми маємо офіційні трансферти 3 мільйона 705 тисяч. Це 705 тисяч капітальні ремонти спортивного залу ЗОШ номер 1 – це загальнодержавна субвенція на капітальне будівництво і ремонт спортивних закладів. І субвенція на соцеконом – 3 мільйони, які спрямовуються на завершення реконструкції міського стадіону. 24 питання розглянули за рекордних 10 хвилин. Прошу підтримати за основу і цілу. За 23, проти 0, одноголосно. Дякую. Володимир Ерфан таку швидкість пояснює тим, що за 5 днів до пленарного засідання депутати отримали всі проекти рішень, з якими одразу ж ознайомились і до засідання встигли обговорити.
В Ужгороді з погоною ловили злочинців, які пограбували супермаркет. 26 серпня о 15:45 група із 8 осіб винесла із супермаркету товар на значну суму. Злочинці намагалися втекти, однак група швидкого реагування охоронців СЕНК затримали їх поблизу автовокзалу. Працівники охоронної фірми на місце події викликали полісменів, які у ході слідства з'ясують всі обставини злочину. Попередню справу кваліфікували за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». За вихідні через Закарпаття спробували провести понад 400 пачок цигарок. Контрабанду спритні ділки ховали у повітряному фільтрі, шумоізоляції багажного відсіку та в колесах автомобіля. 24 серпня 44-річний громадянин України спробував провести контрабанду на автомобілі Audi через КПП «Вилок». Однак під час огляду прикордонники спільно з митниками виявили 78 пачок сигарет, які контрабандист ховав у повітряному фільтрі та у порожнинах шумоізоляції багажного відсіку. Відтак чоловік позбувся не тільки тютюну, а й автомобіля. Сума оцінки вилучених предметів склала більш ніж 80 тисяч гривень. Ще одного контрабандиста прикордонники спільно з митниками зупинили у пункті пропуску «Дякове». 40-річний румун накачав заднє та запасне колесо легковика 350 пачками сигарет. Уночі прикордонникам відділення Палець-Комарівці на Закарпатті вдалося затримати малий літальний апарат, який, ймовірно, використовували з метою незаконного переміщення до Словаччини тютюнових виробів. О першій ночі дільничному інспектору надійшла інформація від місцевого жителя про те, що на околиці села Сторожниця Ужгородського району чути звук двигуна безпілотника. У ході пошукових заходів на відстані 1200 метрів до кордону військовослужбовці помітили трьох невідомих та квадрокоптер, інформують із прес-служби Чопського загону. Правопорушники вдалися до втечі, проте на місці їх перебування вели квадрокоптер, пакунок з майже 400 пачками сигарет на знімках, а також сумку від ноутбука із зарядним пристроєм, портфель із стяжками, ключами для демонтування лопати тощо. Ужгород вчергове накрила велика вода. Кадри непрацюючого поверхневого водовідводу у мережі вже показали користувачі. Після дощу переважна більшість вулиць опинилася у воді. Деякі калюжі настільки великі, що їх потрібно обходити десятками метрів. Також водовідвід не працює на нещодавно реставрованій площі Петефі. Інформацію про пожежу в одному із корпусів УЖНУ на вулиці Заньковецькій, 89 в Ужгороді вчора ввечері 26 серпня поширили очевидці у соцмережах. Також додали і відео, проте масштаби подій дещо перебільшені і неточні. Що все ж таки горіло та які наслідки пожежі, з'ясовувала Ірина Ковальчук. Ось згарище, яке залишилося від вчорашньої пожежі 26 серпня близько 23 години. Поширили інформацію та підкріпили відео очевидці, що начебто масштабна пожежа горить один із корпусів Ужгородського національного університету. Проте інформацію в УЖНУ не підтвердили. Інформація, яка швидко поширилася у соцмережах та інтернет-виданнях, не точна. Перебільшені і масштаби пожежі. Там залізні двері. Мусор. Вечором, десь в 11 вечора. Десь так. Я там рядом живу, перезвонили, то приїхали дві машини, то і все. Не наш, не УЖНУ, а це ДУКА, це от чесно. Фактично воно тепер був як ДУКАТ, якась заборгованість була, це як тепер воно в власності банка. У прес-службі ДСНС прокоментували подію. Повідомлення про загоряння сміття на відкритій території у новому районі на вулиці Заньковецької, 89, надійшов рятувальником о 21 годині 49 хвилин 26 серпня. Вогнеборці 14-ї пожежної частини прибули на місце події і локалізували вогнище, а за 25 хвилин повністю загасили пожежу. Внаслідок відповідного загорання було знищено 10 квадратних метрів сміття, однак вчасні та оперативні дії бійців ДСНС надали вогню розповсюдитися на поруч розташовану занедбану будівлю колишньої банківської установи та врятувати її від знищення вогнем. Загалом працювало 10 бійців ДСНС та 2 автоцистерни. Відповідної пожежі ніхто не постраждав. Варто додати, лише за ці вихідні на відкритих територіях Закарпаття горіло у 30 точках, а з початку 2019 року зафіксовано 1178 пожеж в екосистемах області, які знищили суху рослинність, чагарники та сміття площею понад 1000 гектарів. На щастя, загиблих і постраждалих немає, проте завдано шкоди екології краю.
Цього року за парти у Мукачеві сядуть 1238 першачків. Про це повідомила очільниця управління освіти Катерина Кришенець-Анділоші. За її словами, цього року початок навчання буде 2 вересня у понеділок, але традиційна лінійка проводитиметься на розсуд директорів шкіл. Що стосується першачків, то всього у Мукачеві вперше сядуть за парти 1238 дітей. Для них 2 вересня, як і минулого року, підготували цікаве свято у парку Перемоги. Пані Катерина каже, повідомляється, що основний збір першокласників, їх вчителів та батьків заплановано на 8:30. Початок свята буде о 9-й годині. Що саме заплановано на святі, поки невідомо, але, як приклад, минулоріч для дітей тут влаштували ознайомлення із позашкільними гуртками, ігри з різними тваринами, змагання у мотузковому парку та багато іншого. Закарпатський курорт засипало градом, схожим на сніг. У курортному селі Лумшори Закарпатської області раптово настала зима. У неділю в день, 25 серпня, при сильній спеці раптово пішов рясний дрібний град, більше схожий на сніг. Відповідні світлини та відео у соцмережі Фейсбук оприлюднив Василь Кайтанович. Крижані опади пройшли 25 серпня і не тільки в Лумшорах. Як раніше повідомлялося на одному із сайтів, град випав і в селі Іски Міжгірського району. В суботу, 24 серпня, відбувся чемпіонат зі стронгмена у ваговій категорії до 110 кілограмів. Перед цілим днем боротьби відбувся день підготовчих робіт, під час якого зважували і реєстрували атлетів. І вирішили провести прес-реліз майбутньої події, де журналісти змогли більш детально ознайомитися із майбутнім змаганням. За день до чемпіонату зі стронгмену всі організатори зібралися в одному місці для проведення прес-конференції. Для надання події більшої статусності запросили до проведення змагань відомого телекоментатора Олександра Глевинського і відомого стронгмена Магнуса Вермагнусона. Друге поспіль чемпіонат світу серед стронгменів у ваговій категорії до 110 кілограмів буде відбуватися у чарівному закарпатському місті Хусті. Дуже приємно. І сьогодні рівень навіть ще вищий, тому що крім тих людей, до яких ви вже могли звикнути, до Василя Верстюка, дворазового титулу World Strongest Man, найсильніша людина планети, нашого почесного президента, крім Сергія Конюшка, президента Федерації стронгмену України, дворазового чемпіона світу, і Романа Зажирко, вашого місцевого достойника. Ми сьогодні представляємо пана Магнуса Вермагнусона, легендарного атлета, легендарного рефері. Україна завжди мала сильних людей. Я зустрічався з багатьма, я з ними бачив їх. Я мав також привілей реферувати їх на змаганнях. Я з великим сподіванням і натхненням чекаю змагань і хочу побажати всім, щоб вони виступили як найкраще і щоб не було жодних травм. Всі атлети, що виявили бажання брати участь в змаганнях, повинні були пройти строгий відбір. Перевіряв і реєстрував спортсменів місцевий богатир Денис Бережник. У нас буде 34 атлети з 11 країн. А саме, само собою, Україна, Франція, Туреччина, Литва, Велика Британія, Ізраїль, Киргизстан, Угорщина, Польща, Іран і Азербайджан. Вагова категорія, в якій будуть виступати спортсмени на чемпіонаті світу, який проходить в Хусті, буде до 110 кілограмів. Похибки не має бути ніякої, тому що це рівна вага, і всі спортсмени мають виступати в рівних умовах. Якщо людина не дотягує до 110 кілограмів, то нічого страшного в цьому нема. Але якщо вже є надлишкова вага, то спортсмен має її скинути любими способами, які є. Спортсмени, які не змогли це зробити, не допускається відповідно, але наскільки ми знаємо, всі успішно пройшли і увійшли в категорії. Завтра всі 34 атлета будуть брати участь в кваліфікаційних змаганнях. Підготовка до змагань зайняла цілий місяць. В останній день перед змаганнями Роман Зажирко, ініціатор проведення цьогорічних змагань в Хусті, майже постійно перебував на зв'язку з підлеглими, плануючи розташування майданчику, освітлення, трансляцій та багато іншого. Не забув Роман підготувати і культурну програму. Підтримував змагання вже традиційно народний депутат Валерій Лунченко. Ініціатором взагалі цих змагань і минулорічних, і цьогорічних є якраз Роман Зажирко, який плідно спілкується з нашим головним партнером і благодійником паном Валером Лунченко. І Рома вже місяць певно часу не спить, тому що плідно працюють по організації цього турніру. Під час цього всього дійства хочу з радістю відзначити, що
ми готові продемонструвати не тільки, що українці, іноземні спортсмени сильні, потужні, а вони ще також співучі, танцьовиті і талановиті. Тож насичена програма буде по заповненню пауз, буде виступати багато колоритних місцевих колективів. Самі змагання поділили на два етапи – кваліфікаційний, в якому прийняли участь майже всі 34 атлета, і фінальний, в якому прийняли участь 10 найкращих стронгменів. Перші 10 місць вирішили заохотити не тільки медалями і кубками, але й грошовими призами. Вправи у нас будуть лімітовані тайм-лімітом 60 секунд. Вправи, які будуть фінальними, тобто які вже визначать найсильнішого, вони будуть лімітовані тайм-лімітом 90 секунд. Вправи, які увійшли до кваліфікації, це тайр-фліп, кантування колеса вагою 360 кілограмів. Друга вправа – це лок-ліфт, підіймання залізної колоди вагою 120 кілограмів на кількість разів. І третя вправа – це прогулянка фермера, тобто перенесення залізних валіз вагою по 130 кілограмів кожна, тобто в сумі 260 кілограмів на швидкість. Перше місце отримає $1200. $1200. І ну, далі будуть розподілені призові до 10-го місця, а всі учасники, які не увійшли в десятку, отримують гарні футболки, проживання, харчування і приємні враження. Фінал вийшли представники Польщі, України, Ірану та Ізраїлю. І перше місце, досить несподівано для багатьох вболівальників з України, отримав Давид Шамей, на 1,5 бали випередивши Олександра Кочергіна, минулорічного переможця чемпіонату світу зі стронгмену. Захід пройшов успішно, а Сергій Конюшок зауважив, що, можливо, і втретій турнір пройде на теренах Закарпаття. У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту в Ужгороді стартувала ще одна виставка – «Нова зустріч». Це експозиція художника Сергія Глущука, який представив на розсуд поціновувачів живопису майже 40 картин у стилі реалізму. Чимало робіт виконані автором у жанрі ню. Відвідали захід і наші журналісти. Що побачили, розкаже Ірина Ковальчук. Нова зустріч. Виставка живопису Сергія Глущука відкрила свої двері у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Назва символічна. Означає, що автор вчергове призначив побачення поціновувачам його таланту. І манера, і стиль – це поєднання таланту, освіти і кругозор, як то, світогляд. Це шикарно. Дуже. Мені подобається сміливість цього художника, тому що не кожен так от зможе сміливо виражати свою позицію і спілкуватися з людьми, які дають згоду на те, щоб їх намалювали. І в цілому картини дуже реалістичні, гарні, насичені, яркі, приносять радість. Чудово. Гармонія жіночого тіла, наскільки гармонійно все це зроблено. 37 картин у стилі реалізму, чимало з яких у жанрі ню, представив автор виставки Сергій Глущук. Своє мистецтво художник, вихованець Київського художнього інституту, називає «психологічний живопис». Справжній реалізм має бути доступний народу, і я представляю, щорічно роблю персональну виставку і показую свої роботи, що протягом року написав. Це чисто класична техніка, італійська манера, багатошаровий живопис. Він дозволяє писати не тільки зовнішній явний світ, але й внутрішній. Тут є декілька портретів, які проявляють психологію людини. Декоративним способом психологію не проявити, а я можу досягнути погляд, думки, про що думає або жінка, або дитина, чоловік. Про себе автор каже, вже третє життя він художник, має стару душу, писати ніхто не вчив, тільки згадує. Жартує, у цьому житті ще бажаного рівня не досяг, порівняно з попереднім. Свої враження отримати від виставки можна до 5 вересня. Яке свято без музики? Традиційно до Дня Незалежності України учасники вокального ансамблю «Бревіс» підготували для жителів міста та гостей краю святковий концерт. Музиканти заспівали обробки українських пісень, композиції відомих виконавців. Не обійшлося і без виконання гімну України. Були на заході й мої колеги, тож далі більше. Десятки містян та гостей краю зібралися на вже традиційному святі музики, приуроченому до Дня Незалежності України. Щороку 24 серпня прихильники власної творчості на центральній площі міста збирають учасники вокального колективу «Бревіс». Зайду дівчину, карі очі, чорні брови, перейду, небистрі ріки, і вечері, і діброви, і зайду.
Один тільки колектив сам зміг зробити так, щоб зібрали стільки людей, щоб вони просто, як знаєте, покайфували. Я кайфую, я просто тобі зараз слухаю. Я думаю, що це чудово, що люди можуть послухати саме їх зараз в такий прекрасний день, вечір. Музиканти кажуть, не оминають увагою жодне державне свято і завжди намагаються організовувати відкриті концерти. І додають, з року в рік глядачів на святі тільки більше є. Саме ці свята вони об'єднують всіх українців, і за останні роки Україна стала більш такою об'єднаною. І саме такі свята, які можуть об'єднати весь народ заради нашої країни, заради нашої неньки, ми робимо ці концерти. Я лише недавно долучився до цього колективу, і сьогодні було надзвичайно приємно виступати і бачити так багато людей на цьому концерті. І я дуже радий, що Бревіс долучається до цих заходів, і ці заходи є безкоштовні. За виступом гурту глядачі спостерігали більше 3 годин. Музиканти виконали понад 20 композицій власного аранжування. Серед них – обробки українських народних пісень, твори відомих українських артистів. Не обійшлося й без гімну України. Звичайно, ми кожен раз готуємо виключно українську музику. Ми обожнюємо українські пісні, український фольклор, українські сучасні пісні наших неймовірно талановитих співаків України, які можуть конкурувати легко з Лос-Анджелесом. Голлівуд там віддихає порівняно з нашими крутими виконавцями. Ми стараємося рівнятися до них. Присутні довго не хотіли відпускати зі сцени артистів, тож концерт завершився майже опівночі. Учасники колективу кажуть, любов та підтримка публіки допомагає не зупинятися на досягнутому і завжди рухатися тільки вперед. Тож пообіцяли, що вже найближчим часом приємно здивують прихильників власної творчості. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра дивіться про таке. Фальшиві гроші, купюри в обігу, мотокрос, тренування та результати хустського клубу. Наразі ж я буду з вами прощатись. Хорошого вам настрою та бережіть себе. До нових зустрічей!